Можу все у тому, хто покріпляє мене. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященніші владики митрополити, наші боголюбиві владики, високопреподобний отче протоігумене, преподобні всечесні, всесвятліші отці, преподобні сестри і брати в монашестві, достойні представники української влади різного рівня місцевого самоврядування, які сьогодні моляться тут зі своїм народом. Дорогі в Христі брати і сестри, які так щедро засіяли своєю присутністю сьогодні цю прабатьківську Галицьку гору, яка віками для нашого народу була місцем сили, джерелом відродження, світлом надії. Дорога наша молоде, дорогі брати і сестри, які зараз з нами моляться при помощі сучасних засобів спілкування між людьми. Дорогі княжі і Галиче, слава Ісусу Христу! Слава! Сьогодні Боже Слово нам звіщає Ісуса Христа як цілителя, як того, що приходить для того, щоб відновити людину, повернути її до цілісності її особистого життя, справжності її стосунків з самим собою, з іншою людиною, навіть справжності стосунків з тою дійсністю, в якій вона живе. Ми бачимо сьогодні, як Матей, зокрема в останніх неділях, начебто в такому крешендо описує нам Ісуса Христа, з якого виходить сила. Минулої неділі ми бачили таку сутичку між силою добра і силою зла. Ми бачили силу слова, якою Христос перемагає диявола і його слуг. А сьогодні ми бачимо силу Ісуса Христа, який піднімає із ложі немочі розслаблену людину. Цікаво, що це слово «сила» у сьогоднішньому Євангелії повторюється два рази, але в іншій формі. З грецького «ексусія» може означати як силу, так і владу. Бо зазвичай має владу той, хто має силу. Христос сьогодні каже про те, що Він, як Бог, який прийшов до людини, має силу і владу відпускати гріхи. А в кінці описує нам Матей, як народ відреагував на те чудо, яке побачив. Каже, дуже цікаво, народ налякався і славив Бога за те, що таку силу дав людям. Але звідки та сила до нас приходить? Як сьогодні нам почерпнути тої сили? От вслухаємося в слово Божественного Євангелія. Каже нам євангелист, що так багато людей зібралося, щоб побачити Ісуса, його послухати, що не могли до нього доступитися. І ось четверо друзів несуть на ношах розслаблену людину. Матей наче навмисно згущує фарби. І він нам омальовує зустріч крайнього безсилля людини з необмеженою всемогутністю, силою Божою. Бо розслаблений чоловік, буцімто мав здорові ноги, руки, навіть, можливо, ясну голову. Але він був начебто розбитий, паралізований, не міг рухатися. І не сам він міг прийти до Ісуса, хтось інший мусив його принести. І ось добрі, віруючі друзі несуть свого немічного друга і брата до Христа. Але перше слово, яке промовляє Христос, бачачи віру тих друзів розслабленого чоловіка, можливо, багатьох може розчарувати. Дивлячись на немічного,
Христос каже: «Прощаються тобі твої гріхи». Мабуть, жодному з нас ніколи би не прийшло в голову говорити про гріхи, коли ми прийшли до хворого. Але Христос тут показує якусь іншу дійсність. Для того, щоб зцілитися, треба зачерпнути з джерела сили. Насправді, покаяння, відпущення гріхів є ніщо інше, як зближення людини до Бога, який зціляє. Цікаво, що Христос тут не картає його за гріхи, але зціляє його. Першим діє, аніж хто-небудь відкрив свої уста. Цікаво, що той бідний хворий і його друзі ніщо не встигли попросити в Ісуса. Першим Христос звертається до тих, хто є перед ним. Є така справжня духовна істина, яка сьогодні відкривається. Для того, щоб мати силу, найперше треба покаятися. Зцілення приходить як наслідок, плід навернення. Зцілення є ніщо інше, як наслідком наближення Бога до людини і людини до Бога. Кожного разу, як ми приходимо до Господа Бога за прощенням наших гріхів, ми дозволяємо Йому, єдиному цілителю душ і тілес наших, до нас наблизитися. Ми дозволяємо силі Божій проявитися у нашій немічності. А все решта є наслідком вияву Божого милосердя, начебто тої іскорки життя, яку назад повертає Христос в душу і серце кожного, хто кається. Прощення гріхів є джерелом усіх інших форм і видів зцілення людини. Кожного разу, як ми хочемо бути сильними, перемагати власну неміч, власну грішність, каймося. Бо покаяння – це не є приниження. Навпаки, це є уздоровлення. Покаяння – це є повернення назад до Бога, нашого Творця і Спасителя. Покаяння є джерелом зцілення. Дорогі хрестні брати і сестри, як часто ми сьогодні себе почуваємо на місці того розслабленого? Як часто нам треба когось, хто б нам поміг? Часом ми сьогодні, в тому третьому році жахливої війни, так себе почуваємо втомленими, виснаженими. І всі, не тільки віруючі, але всі люди питають себе, звідки набратися тої сили для стійкості? І сьогодні Євангеліє нам дає відповідь – покайтеся. Скиньте з себе тягар вашого особистого зла. Усуньте все те, що відділяє вас від джерела сили. Зблизьтеся до того, хто є вашим здоров'ям. До єдиного Бога, який є вашою силою і спасінням. І тоді та сила і влада Божа над вами і у вас проявиться з усією своєю чудесною всемогутністю. Минулого року католицька церква відзначала 400-річчя з дня народження одного із найславніших християнських письменників 17 століття, науковця, філософа Блеза Паскаля. Він залишив нам дуже багато своїх глибоких духовних творів. А в одному з них записав таке: «Людина ніколи не змогла зцілити смерть, зцілити свою нужду і зцілити
свою біду, своє незнання. І що тоді вона зробила? Вона поринула у свої власні фантазії, у свій видуманий світ. Тобто людина втекла від дійсності. Замість того, щоб встати і набратися сили, людина втекла від жорстокої дійсності для того, щоб почуватися, бодай на хвильку, щасливою. Дивіться, ці слова, сказані у 17 століття, начебто про нас з вами. Як часто той, хто відчуває себе зранений, переляканий, немічний, втікає від жорстокої дійсності. А Христос що робить з нами? Він повертає нас назад до неї. Віра в Бога робить здатною людину побороти ту дійсність, перед якою вона стоїть, її змінити, бути не втікачем і дезертиром, але переможцем. Тому то каже апостол Павло: я можу все у тому, хто укріпляє мене. По дорозі на цю прощу вчора я мав нагоду відвідати наших поранених воїнів в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Я зблизився до ліжка одного нашого киянина, хлопця, на тілі якого не було живого місця. А він до мене всміхається і каже ті самі слова, які чуємо сьогодні у Євангелії: я можу все у тому, хто скріпляє мене. Він каже: ми, як ідемо для того, щоб побороти ворога, ми молимося. Той киянин дав нам свідчення своєї власної віри. Каже: борячись, ми постійно молимося молитву Отче наш. Він навіть назвав цифру 40 раз. Я побачив в тому немічному, зраненому тілі ту силу Божу і владу, про яку чуємо сьогодні у Христовому Євангелії. В його очах ми всі побачили іскру життя. І я повірив, що він виздоровіє, бо його сила життя переможе його рани, його біль. Віруючий український воїн нам сьогодні каже: нема неможливого нічого для того, хто справді вірує. Сьогодні є присутні між нами матері, жінки, родичі наших загиблих воїнів. Сьогодні ми в ваші очі вдивляємося і у вашій вірі в Бога сьогодні бачимо перемогу України. Для мене свідоцтвом сьогоднішнього Божого Слова, тої сили, яка виходить з Христа, була одна мама загиблого воїна, яка не просто зуміла своєю вірою в Бога подолати біль втрати, але вона навіть у старшому віці, вдумайтесь, ще народила двох дітей, які для неї стали начебто новим сенсом її життя. Я кажу: мамо, звідки у вас та сила? А вона мені повторила ті самі слова: я можу все у тому, хто покріпляє мене. Сьогодні той Христос, до якого колись принесли розслабленого, є тут, між нами. Наші батьки і прадіди завжди казали: ця Крилоська гора є місцем сили не тому, що вона є горою, а тому ж там Бог приходить до своїх людей. Тому це було місцем влади, княжої влади. А сьогодні ми бачимо тут між нами усі свої силі. Христос виявить свою владу, яку Він хоче подарувати для вільної, незалежної України, яка вміє боротися, вміє вистояти, вміє перетривати навіть біль власної травми і рани війни
і вміє перемагати. Тільки повірмо в нього. Зачерпнім у нього тої сили. Прошу вас сьогодні, ніхто з вас не верніться додому без сповіді. Щоб те, що ми сьогодні чули у Євангелії, здійснилося на вас кожному особисто. Лишіть тут ваші тягарі, ваші сльози перед іконою чудотворної нашої Богородиці Крилоської. Нехай над вашою головою священик скаже оті сакраментальні слова. Прощаються тобі гріхи твої, іди в мирі і більше не гріши. І побачите, як Божа сила вернеться до вас. Боже, благослови Україну. Боже, прийди до нас, бо Ти є нашим здоров'ям, Ти є нашим зціленням, Ти є нашою силою, Ти є нашим Богом, Творцем і Спасителем. До Тебе сьогодні приносимо, як ті віруючі товариші, усіх немічних дітей України, щоб тут перед Твої зціляючі очі покласти кожного і кожну з них. Боже, благослови Україну, наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, підійми руки усіх тих, у кого ті руки опускаються. Надихни вірою в перемогу усіх зневірених. Зціли усіх поранених. Боже, благослови нашу українську землю Твоїм справедливим, небесним миром. Амінь. Слава Ісусу Христу!